Вони скидають смердюче сміття просто людям під вікна і чхати хотіли на те, що це незаконно. Вже понад рік мешканці столичної висотки воюють із ядками, які облаштувалися просто на їхній будинковій території. Мало того, що торгівці перетворили двір на базар, вони ще й переповнюють баки своїм сміттям, за вивезення якого платити, звісно, не хочуть. Куди люди тільки не зверталися зі своєю бідою, аж от нарешті владнати її пообіцяв новий очільник департаменту столичного благоустрою. Як думаєте, дотримав обіцянки? Аліна Матвійчук зараз все розповість. Дихати нічим, ми задихаємося. Поки на подвір'ї цієї столичної п'ятиповерхівки над землею вітер здіймає сміття, в баках з відходами порпається безхатько, 72-річна пані Ольга, мешканка цього таки будинку, цитує продавців сусідніх МАФів. Сказали єдине, що у нас все схвачено і оплачено, і ви нас отсюди не виселите, все. Йдеться про ось ці МАФи. Під вікнами жінки та її сусідів таких понад 20, де карась з ікрою по пів сотні за кілограм. Рибою торгують, це ж взагалі катастрофа вже. Знесли тут забор, який був поставлений коштом наших мешканців. Росли дерева посаджені. Наші витяжки під вікнами, у нас під вікнами жарять піцу. Та це ще півбіди, нарікають мешканці, адже всім цим торгівцям ще й сміття треба кудись викидати. І з цим проблем не мають, несуть у двір. Побачивши камеру, матюкливий бариста із кав'ярні в МАФі кидає пакунок з непотребом під ноги. Хоча до того ніс його до баків. Самі смітники, яких тут на один будинок аж 7, чимало заповнені численними обгортками й однаковим пакуванням із назвами «Яток». Питання, куди скидають сміття, чи є договір на вивезення та взагалі дозвільні документи на МАФи, торгівцям не до вподоби. Ходіть відсюди, будь ласка, можете? А чому я повинна уходити? Ходіть відсюди. А я не хочу уходити. Чому? А тому що ви на моїй території. А куди ви мусор вивозите? Договору немає, і ви ж бачите, що вони сміття таки носять. Мешканці кажуть, понад рік ані поліція, яку викликали за 10 разів, ані місцеві урядники, яких уже закидали зверненнями, допомагати не похопилися, а кіосків щонедень то більше. І всі сумнівної правомірності. Саме так, за цією адресою вони значаться і на сайті департаменту столичного впорядкування, який мусить за них відповідати. Якщо люди бачать умовно, що накопичується сміття, це безумовно благоустрій. У благоустрої є механізм приписів, вони вже там розшуковують, кому вони їх вручають, на усунення порушень правил благоустрою. І такі приписи, про які розповідає Наталя, адвокатка з комунальних питань, цим МАФам департаменту порядкування вже видавав. І через відсутність дозволу на розміщення кіоски мали б уже прибрати. Чому цього не зробили, разом із мешканцями поїхали питати до благоустрою. Та тут нам, як і в кіосках, не раді. Щойно приходить на роботу поговорити, з людьми запрошує очільник департаменту благоустрою. За півгодини розповідей мешканців про те, що наболів. Рибою під самісіньким моїм вікном рибою торгують. Це дикий ужас. Очільник благоустрою каже, про проблему знають і навіть бачили, виїжджали з перевіркою. І кілька разів повторивши, що він людина нова, працює за місяць, запевняє, питання незаконних МАФів владнають якнайшвидше. Ми там наведемо порядок в найкоротші терміни. Я розумію, що в нас буде супротив з їхнього боку. Але такого, як там зараз, не буде, це 100%. Вже після бесіди мешканці кажуть, якщо всі ці розмови знову не зарадять, вдадуться вже до радикальних дій, аж до блокування доріг. А поки радіють і обіцянкам. Сьогодні ми побачили якесь позитивне вже рішення. Ну, ми сподіваємося на те, що буде якийсь результат. Тому що ми вже півтора року вже б'ємося, і ніхто нам нічого. А тут нам пообіцяли, що всі ці махи позносять і... Надіємося на краще. Поки писали цей сюжет, біля будинку запрацював ще один незаконний МАФ. До живої риби додалися ще й нечіповані ялинки, а кіоски, які пообіцяли демонтувати, так само скидають свої відходи у двір п'ятиповерхівки. Аліна Матвійчук, Юрій Грядовкін, Артур Пудак. Програма «Вікна» СТБ.